Доросинівська громада у скорботі. На Донеччині за Україну загинув 25-річний герой Віктор Романюк. Старшого солдата не стало 18 грудня під час бойових дій біля села Деліївка Донецької області. Полеглий захисник був із села Квітневе. У Доросинівській громаді оголосили триденну жалобу. Інформацію щодо поховання героя повідомлять згодом. Вічна слава загиблому землякові та щирі співчуття його родині.